Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Росиняк. Сьогодні в нашій студії Іван Дирів, голова Долинської територіальної громади. Вітаю, пане Іване. Доброго дня. Спасибі, що в нашій студії, бо завжди ми маємо багато про що поговорити з головами великих міст. А Долина – це велике місто, і маючи ще таку велику громаду, яка є навколо міста Долина, то очевидно, що завдань і проблем вистачає на вашу голову, як керівника громади. Керівника територіальної громади. Пане Іване, розкажіть, чим живе зараз Долина? Тобто, які вдалося проекти реалізувати? Що, ну, взагалі, чим живе? Не дивлячись на те, що ми маємо військові дії, війну з цими рашистами. Дякую, найперше, за запрошення. Я радий тому, що маю можливість десь донести думку до глядачів, поспілкуватися з ними, розказати дійсно про нашу громаду, про наше місто, як ми працюємо, чим живемо. Ну, живемо, як і всі. Так, живемо подіями, так, воєнного стану. Допомагаємо армії, допомагаємо тим регіонам, містам, громадам, які постраждали внаслідок воєнних дій. Допомагаємо і приймаємо внутрішньо переміщених осіб, тих біженців, які, на превеликий жаль, змушені залишити свої домівки, або домівки, яких знищені, їх вже немає. Ну і ніхто не відміняв поточну роботу. Це життя громади, це об'єкти критичної інфраструктури, це вивіз сміття, водопостачання, водовідведення, медицина, освіта. Та ніхто це діло не відміняв, тому ми працюємо. Якщо так коротко, то громада утворилася в грудні 2020 року. В такому вигляді, як зараз є, до міста Долини приєдналося ще 21 село, 21 населений пункт, і взагалі у нас вже налічується 22. Досить велика громада по території, населення біля 50 тисяч, чуть-чуть більше. Це також, ну, одна, напевно, з найбільших в області, відповідно, своїми проблемами, як і всіх є. Своїми перемогами і своїми поразками. Так. Я би хотів коротенько зупинитися на основних таких моментах, чим власне займаємось тут. Ну, є декілька напрямків. Ну, найперше, що я сказав, це війна і це ситуація в країні. Ми з першого дня війни працюємо цілодобово, створений штаб і пункт допомоги міської ради. Допомагаємо активно армії, тим підрозділам, свого де служить. Такий хаб, який їй допомагає. Так, ну, багато міст, і наші в тому числі, перетворилося в такий міні-хаб. Так. І ця, так би, структура дуже себе гарно зарекомендувала. Дуже просто мобільна. Ви маєте дуже добрі контакти зі всіми людьми. Так, про міжнародні також я коротко можу сказати. Ми приймаємо допомогу від міжнародних партнерів, від наших міст, побратимів, від організацій, з якими ми там маємо тісні контакти. І цю допомогу тут акумулюємо, перерозподіляємо і відправляємо, ну, в декілька таких напрямків. Перше, це Збройні Сили України. Ну, це основне. І ті, що наші хлопці служать, інші частини, підрозділи, які до нас звертаються, чим ми можемо, тим ми допомагаємо. Звичайно, забезпечити все не можеш, але, ну, стараємось, ну, максимально. Скажіть, на нинішній день людей і організацій, тих побратимів, які країни? Бо є можливість подякувати тим людям. Вони... Так, обов'язково, користуючись нагодою, так, величезна подяка всім нашим містам-побратимам. Це міста Польщі, Німодліни, і Гродзиць Великопольський, це і Бійок-Чекмедже, район Стамбулу, з яким ми підписали угоду буквально напередодні, в січні місяці. Це і величезна допомога, яка надійшла до нас із Шауляйського району, з Литви, з якими ми підписали угоду, формалізували свої відносини буквально там два тижні тому. Це і німецькі партнери, і чеські партнери, голландці, хори візантійські, імені Лисенка, також нам дуже багато допомогли, лікарні і так далі. Ну, багато партнерів, французи, місто, з яким ми наполовину, не те, що наполовину підписали, вони вже підписали угоду з свого боку, а ми зараз також підпишемо. Це ще вона не добігла. Та Монтіньї-Лебретоне, там біля Парижу, гарна така громада, гарний муніципалітет. І ми очікуємо від цього є також гарно вчитися, якщо б це був мирний час, а не такий військовий. Ну, так, з одного боку, військовий час він важкий,
Але він от зараз Україна на слуху, і громади на слуху, і міста, ті, хто активно працював на міжнародній арені, а так як ми це робили, от зараз якраз мають багато можливостей, і гріх, скажімо так, ними не скористатися. Так. Дуже є велика зацікавленість до України, бажання допомогти. І насправді дуже допомагають нам наші партнери. Так, що це не на словах, так, ми бачимо. Так. Тому армії ми відправили на нинішній день це 109 відправок. Угу. Від початку війни тільки з пункту допомоги міської ради 109 відправок. Також ще інші організації Напевно, є, так. допомагають там від себе також. Друга – це ті громади і ті міста, які постраждали. Угу. Багато ми допомагаємо Харківщині, Луганщині, на Київщину, коли були ці важкі часи, Буча, Ірпінь і так далі, туди допомагали. Запоріжжя, Дніпропетровськ туди відправляємо. На Херсон, на Одесу багато допомоги. Ну і третій напрямок – це допомога власне біженцям, які прибули до нас. Велика кількість людей прибула до вас спочатку? Спочатку воєнних дій активних в нас зареєструвало ще більше 5 тисяч. Ну так, деякі поїхали так, далі, ну, так, як деякі зараз повернулися. Місті, на нинішній день, ну я боюся зараз точно, боюся помилитися, ну, то десь нічого, то 3750 це приблизно. Це по всій громаді, по Долинській громаді? По місті і по селах. Ну, в основному вони проживали, старались знайти собі там чи квартиру, чи будинок в селі. Були часи, що не поміщалися, тоді ми приймали їх і в наших комунальних закладах, дитячо-юнацьку спортивну школу, ми розгорнули ліжка. Але допомагали. В садочках, школах не було такого і загруженості? Бо в нас ні, такої не було. Містах. Дитячо-юнацька спортивна. Звичайно, ми відкривали свої школи, і ліцей номер 5, і ліцей науковий. Це, тобто, на якийсь період часу люди поселялися? Так, був певний період часу. Розміщували також підрозділи нашої тероборони, роту охорони, не годували, ну, як завжди. Тобто, які роблять інші громади. Всі роблять громади, так. Тому це основний та, якби, напрямок нашої чи роботи. Чи є люди, які залишилися, ну, тобто, які, очевидно, розуміють, що їм вже нема куди повертатися, чи є от така тенденція людей зі Сходу, з тих військових, з тих місць, де по кількості важко сказати, але є такі але люди, є такі люди. І приходять до нас, і ми тісно співпрацюємо, взаємодіємо, люди активні, які, ну, дійсно, не мають куди вернутися. Нема житла, на жаль. А наша громада, ну, напевно, як і вся Західна Україна, тут привітні люди, чудова природа. Так. Тому десь багато людей розглядає можливість. Ну, і статистика показує, що десь там відсотків 20, а вони, в принципі, залишаються. Пане Іване, в долина, саме місто по собі, воно таке, ну, оригінальне, цікаве, і є бюджетоутворюючі підприємства доволі такі потужні. Я знаю, що у вас була така програма по утепленню, дуже цікава. Це ще в світлої пам'яті пана Гаразда, який це починав. Чи вона продовжується? Чи є якісь такі проекти, які зрозуміло, що зараз капітальне будівництво неможливе, але тим не менше, чи ту тенденцію продовжуєте, які плани? Дякую. Дуже цікаве запитання. І взагалі, так, дійсно, попередній голова світлої пам'яті Володимир Степанович в тому плані багато приділяв уваги і був досить потужним і успішним. І ми, ну, продовжуємо це. Угоду мерів місто підписало, що в 2009 році в Брюсселі. Ми її підписали вже 2021-му наступний етап. Тобто ставимо поновили, перед так? собою так амбітні цілі щодо скорочення викидів цього до 2030 року. Ну і інші цілі, там перехід на відновлювальні джерела, там декарбонізація, і цей весь тренд, який є в Європі, він приходить до нас. Ми впроваджуємо зараз, попри те, що воєнний стан європейської енергетичної відзнаки в громаді вже пройшли, ну, на фінішному етапі сертифікація. Щодо проєктів, так, було реалізовано багато проєктів, і найбільше це, напевно, по утепленню багатоквартирного житлового фонду. Хоча й були інші проєкти щодо там термомодернізації комунальних будівель, садочків, встановлення геліоколекторів. Зараз, тобто, які дозволили менше витрачати кошти, так, звичайно, а за рахунок так. сонця обігрівати. За рахунок так. сонця, за рахунок там альтернативних інших джерел. І це, так, якби, правильна була політика. І долина в цьому плані є флагманом так. не тільки в області, а, напевно, десятки і в Україні. Приїжджали до вас різних так. делегацій. І ми продовжуємо, і зараз у нас дуже є цікавий проект. Насправді, попри війну,
наприклад, Нефкофіни, вони все ж таки погодились залишити один проєкт, який ми розпочали тепер, не згорнулись у свою діяльність. Це проєкт дуже цікавий. Ми розробляємо спільно із Інститутом нафти і газу, нашим університетом, так, із міжнародними партнерами, з фінами, техніко-економічним ґрунтуванням можливості використання старих відпрацьованих нафтових свердловин для отримання, наприклад, геотермального тепла, для обігріву наших комунальних закладів. Долина, так, і цей регіон. Теплові насоси. Теплові насоси, так. Долина і цей регіон, шахти, дуже багато є свердловин, які пробурені ще там середини минулого століття. Деякі вже відпрацьовані, вони не використовуються, є заглушеними. А ну, всі знають, що чим глибше під землю, тим тепліше. Та і гріх не користатися таким моментом, що можна звідти отримувати тепло, технології йдуть вперед. Тому ми зараз от якраз над цим працюємо. Молодці. Які температури, які глибини. У нас є свердловини недалеко від, від нашого стадіону, від спорткомплексу, від ліцею номер 6, від садочка, теремок. Ми можемо обігрівати ці всі об'єкти. Не затрачаючи там, або затрачаючи буквально якісь мізи. Найважливіше, що в цьому є, от у цій ідеї, це те, що ми можемо відірватися від того рашистського, хай не говорю погані слова. Зіскочити з цієї голки, так, давайте, скажімо так, більш от бачите, це знову ж таки ідеї, бо можливо по Івано-Франківській області десь теж є такі свердловини, які є, не використовуються. Тільки на Долинщині, є в інших регіонах, тому я думаю, що цей досвід, який зараз ми набуваємо і впроваджуємо, він, може бути він стане корисний для інших громад. Так. І ми так. готові, в принципі, поділитися. Інші проєкти, які ми реалізовуємо, він вже більше м'який такий проєкт, навчальний. Ми зараз плануємо підготувати в 9 громадах, це вже спільно із Юлідом, з Європою, із нашими датськими партнерами, з Гульбрусоном, муніципалітет такий є цікавий, проєкт щодо підготовки енергоменеджерів в громадах. Тобто не тільки треба показати якийсь приклад і розказати іншим. Насправді треба, щоб в кожній громаді були люди, які захочуть це впроваджувати, які будуть знати, як це впроваджувати, які будуть вміти це впроваджувати. І так само наш університет нафти і газу погодився прийняти цих людей, курси з 9 громад, енергоменеджерів, щоб ми їх навчили. Проєкт «Юліт з Європою», там відповідні напевно, їм там фінансування, обладнання певне, ну, там треба пірометри і так далі. Сертифікати будуть надавати. Так, відповідні сертифікати. Ну і законодавство тепер вимагає, в принципі, і дуже правильно, що навіть на... Там на етапі проєктування будівництва мусить бути енергосертифікат будівлі, первинний і так далі. А це, в принципі, буде коштувати гроші. Чи це приватні структури, чи державні, комунальні, нема різниці. І маючи такого енергоменеджера, маючи такого спеціаліста, але громада тут... сама може економити і зароблятись. І заробляти, і дати можливість людям економити, тому що це буде все-таки виважено науково, з науковим підґрунтям розуміння, наскільки це можна економити. Тому що... Абсолютно вірно. Тому ми такі два проекти зараз реалізовуємо, попри воєнний стан. І думаємо, це що добре, вони що партнери, будуть успішними. Партнери допомагають, це дуже і партнери важливо, допомагають, і в нас є люди, які це вміють робити. Хочуть, стараються. Скажіть, будь ласка, пане Іване, бо ну, дуже важливе питання зараз все-таки є, освітнє питання, бо ми десь напередодні 1 вересня, і до цього часу люди не знають, як все-таки діти підуть вчитися, не підуть вчитися. Кажуть, що десь до числа 15 серпня, там, ну, ближче до вересня, будемо вже мати рішення Кабміну. Але, наскільки я розумію, все буде лягати на плечі керівників територіальних громад. І яке ви рішення приймете, наскільки ви готові, тобто чи є укриття, чи є бомбосховище, як це відбувається в долині? Ну, я би, напевно, сказав неправду, якщо би сказав, що всі 100% об'єкти готові до, відповідають вимогам щодо там укриття по безпеці і так далі. Напевно, в області немає такого таких 100%, об'єкту. Так само і в нас. Але ми готуємося. Комісія створена, вона об'їхала всі навчальні заклади, перевірила всі умови, де можуть бути укриття, де, в принципі, їх не може бути. Тому
так склалося історично, що ну, вже побудовані очевидно, школи, що немає, і якщо там немає укриття, ну, то воно там не появиться дуже швидко. Але комісія попрацювала, свої рекомендації кожному закладу дали. Uh-huh. Зараз всередині місяця, до 15 серпня, ми ще раз об'їдемо. Uh-huh. Відповідно, ми зараз прийняли рішення на минулій сесії щодо виділення там, перших 600 тисяч з бюджету для облаштування, для допомоги нашим навчальним закладам, uh-huh. аби привести відповідність, там якісь входи-виходи доробити і так далі, десь тяжки залити, десь uh-huh. інші речі, десь воду підвести. Це до якогось такого та, нормального стану. Відповідні умови, щоб вони відповідали uh-huh. там тим вимогам. В освіті ну, непроста ситуація, ми не, ну, немає гарантії, що діти підуть вчитися в такому офлайн, в живому режимі. Uh-huh. Я би на це не розраховував, хоча ну, готуватися треба. Готуватися треба, і ми готуємося. Угу. Буде, не буде, це вже не так і від нас особливо залежить. Ну, принципі, від нас залежить створити умови. Рішення мають приймати і школи, і батьки самі. Ну, в принципі, це буде рішення держави, так. обласної військової адміністрації, залежно, як буде ситуація. Так, ви так, бачите, ми не можемо спрогнозувати. Але готуватися треба, і ми мусимо бути готові. Ну, я так розумію, що в Долинській громаді, так само, як і в всіх громадах, проводилася якась там не те, що децентралізація, а реорганізація навчання, так? І як воно пройшло? Чи воно пройшло болісно? І взагалі, яка тенденція? Чи має бути скорочення? Чи мають залишатися школи або садочки в селах? Це теж дуже важливо, як поводир поведе, яка буде у вас от думка, така вона, напевно, і залишиться. От ваша думка, особливо по школах, коли там їх хотіли закривати, понижувати в ступені. Як це питання вирішувалося? Ну, це питання більше до держави. Чому? От зараз скажу. Ну, наприклад, візьмемо таку сферу, як медицина. Угу. Держава, в принципі, не повісила ці питання на органи місцевого самоврядування, а сказала, от такі-то будуть заклади, так угу. ми так поступаємо, такі-то умови оплати праці, такі-то вимоги угу. до там, первинної ланки, до вторинної і так далі. І це пройшло набагато, скажімо так, простіше. Безболісніше. Так, безболісніше. Так. Хоча там теж є проблеми, тому що недофінансування, як завжди. Так. Але по освіті ну, держава, в принципі, це, ну, не можна сказати, спихнула, але все ж таки залишила на плечі на органи місцевого самоврядування, так. і головам зараз дуже непросто. Оскільки мережі закладів освіти, завжди особливо, були. Там, ну, роздуті були ці. Давайте так скажемо, мережа була далека від оптимальної. Так. Насправді в багатьох громадах є. Так, громади зараз не мають ніякого вибору. Розмір освітньої субвенції відповідно до формульного розрахунку uh-huh. доведений, і треба в неї якось вкладатися. Якщо не вкладається, ну, то відповідно місцевий бюджет має доплачувати. Тобто держава сказала так, хочете, там, щоб вам грошей ставало, ну давайте оптимізовуйте uh-huh. своїми руками, руками голів громад, і вони завжди погані будуть і так далі. Це неправильно, бо все ж таки, ну, роблячи цю реформу, даючи гроші, треба було вже подумати перед тим, ніж зробити її правильно. Дивіться, які проблеми в Долині, і напевно в багатьох громадах, які є міськими, до яких доєдналося багато сільських населених uh-huh. пунктів, вони полягають в тому, що один з основних показників це є наповнюваність класів. Порахували для таких громад, які формально називаються міськими, там 21 учень класу. Mm-hmm. Ну, тут треба відверто сказати, що якщо немає, в місті це все вкладається, і там спроможні школи, то в селах ніякий 21 учень класу, ну, немає його. Та в кращому випадку це 15-16, так. та, а буває 7-8. Відповідно, утримувати таку мережу, на яку не вистачає цих державних коштів, по формульному розрахунку не дуже важко. Ми минулого року додали з місцевого бюджету тільки на заробітну плату педагогам 28,4 мільйона гривень. Ну, це при умові, що кошти, громада які... має, так, так, а якщо би не мала? Це ті кошти, які би мали піти зовсім там, інші, на дороги, так. на інші, бо ну, у нас багато сфер, ну, які 21, потребують. 21 населений пункт навколо долини, це величезна кількість. Абсолютно вірно. Своїми проблемами, всього, з дорогами, з сміттям, так. з освітленням і з іншими проблемами, благоустрою і тому. І варто сказати, з освітленням, яке не має двохзонного тарифікування, так як це було раніше, та. Яке наскільки було простіше для всіх. То держава також. Ну, і що саме цікаве, ми будемо мати, напевно, ще гіршу картину зараз у цьому році, тому що ну, з електроенергією не теж не все гаразд буде. Ну, ми маємо розуміти, що ціни на енергоресурси будуть рости. Так. Вони росли до ТПР і будуть рости далі. Тому що не завдання громад, і наше в тому числі,
це робити свою енергетичну незалежність, скорочувати споживання ресурсів, mm-hmm. переходити на відновлювання. Ну, що ми, в принципі, так, робимо багато. Так, речі переходити. І так, ну, зараз світломаскувальний режим і mm-hmm. вимкнення світла дозволено нам, скажімо так, вкластися в той бюджет, так, який був. І навіть mm-hmm. зекономити частину, перенаправити на інші видатки, наприклад, як придбання пального, яке mm-hmm. ну, суттєво подорожче. А от відносно взагалі шкіл сільських, яка ситуація? Ну, бо ну, в нас ще ж є програми і проблеми, які не вирішені. Автотранспорт, дороги, тобто вони не вирішені. Якщо б це все було вирішено, то очевидно, що можна було б звозити діток так, як це є в всьому світі. Але це неможливо. Ну, питання та, треба вирішувати в комплексі. Ну, найперше, от я переконаний, і в нас це точно буде, що школа однозначно має бути в кожному селі. Угу. Ну, не може бути такого, садочок і школа. Що школу в селі закриють. Але це може бути на повний час. Яка за це школа, та зовсім інакше угу. питання. Чи це початкова школа, чи це гімназія, 9 класів. Ну, очевидно, що початкова, напевно, має залишитися, однозначно, тому що діткам їхати селі далеко, безумовно, маленьким це і стрес, і все. Так, але коли я говорю про комплексне вирішення, то це питання не тільки там зменшення або перегляду там ступенів, та? Угу. Це і питання придбання автобусів, якими довозити. Ну, це і питання ремонту доріг, так, яких ну, не тільки в нас, а й в більшості сільських населених пунктів ну, немає, є тільки напрямки. Угу. Про це треба відверто говорити. І ресурсів на їхній ремонт також теж небагато. Насправді не дуже є. Ми зараз можемо похвалитися. В принципі, давайте, це дуже важливо та, зараз. Ну, так, тому що не кожен може похвалитися, або не кожен треба може сказати, що хвалитися. Та, треба, ну, не те, що хвалитися, а розказувати про те, що ми робимо. Те, що було зроблено. Так, попри важкий час, ми знайшли можливість зараз ремонтувати дороги. Угу. Зараз в Долинській громаді ми активно ремонтуємо дороги. Ще за попередньої влади, за світлої пам'яті Володимира Степановича, були закуплені певне обладнання, uh-huh. яке ну, ніколи не використовувалося, стояло так в целофані. Ну, були гроші, відповідно, не було потреби використовувати. Ну, наймалися тоді організації, які робили дороги. Зараз uh-huh. зрозуміло, що ми не можемо фінансувати такий вид робіт. Зараз в умовах воєнного стану фінансуються тільки ті видатки, uh-huh. які дозволені там постановою. Є постанова 590 Кабінету міністрів України, яка регулює ці питання. Так, так. Але видатки на благоустрій можуть бути, uh-huh. маючи обладнання. Є можливість, відповідно до тієї постанови, закупити матеріали для виконання робіт господарським способом. Uh-huh. Ми почали ремонт доріг. Ми почали в Долині, це вулиця Нефтовиків, тобто проспект Незалежності у дворах. Бруківку, чи що ви почали? Ні, ми почали робити ремонт, ямковий ремонт, uh-huh. скажімо так, методом щебенево-емульсійної такої заробки. Uh-huh. Тобто ми купляємо там бітумну емульсію, uh-huh. її можна купити. Ми купляємо гранітний щебінь, ну зрозуміло, пісковий ніяк не йде. Uh-huh. Гранітний щебінь, і ми ремонтуємо дороги. Ну, виявилося, що дуже. Ну, наш комунгосп, це робить наше комунальне підприємство, відповідний підрозділ. Це ми сформували типу бригаду. Напилення якесь чи щось, ну, технологія. Ну, щось подібне. Щось подібне. Щось подібне. Приїдете в долину, я запрошую, люб'язно побачити. Обов'язково. І так, не тільки в долину, а в кожне село. Кожне село. Бо ми не тільки в місті робимо. Uh-huh. Ми вже зробили в двох селах. Ну, якусь частину доріг. Я не кажу, що все ми робимо, бо все ж таки одна установка, одна бригада. Хочемо зараз купити ще одну. Значить, вона ефективно працює, так, якщо є бажання. Абсолютно так, абсолютно вірно. Ми бачимо результат, якість, вона так хороша. Ми хочемо також робити дороги не тільки ямковим, а суцільним способом. Вона також дозволяє угу. ця технологія. Попробуємо, зробимо декілька угу. вуличок, можливо, невеличких. Побачимо, так, як вони перезимують. І так, на весну, я переконаний, це, можливо, і ще. Тому я хвалюся, що попри важкий час. Ну, тобто ви знайшли механізм, як це можна зробити. Так. Якщо є бажання, є можна думки, то можна ремонтувати. Так, це власними силами, це своїми підприємствами. Угу. Але люди, бачачи, що є результат, ну, самі хочуть працювати. Більше хочуть працювати. Ну, тобто і села до цього долучаються, старости. До речі, як вам старостами? Повезло, не повезло? Які вони у вас? Бо по-різному буває у різних громадах, але тим не менше на тих людей теж лягає доволі таки велика відповідальність. Чудові у нас старости. Переважна більшість, ну, я, напевно, не можу сказати, що є хтось, який не uh-huh. працює. Та, працюють всі, стараються всі, розуміють зараз ситуацію.
працюють як в себе на округах, і в плані благоустрою, і в плані спілкування зараз з жителями, в плані турботи про тих внутрішньопереміщених осіб, які живуть в їхніх селах. Тобто тут робота іде активна, і я можу тільки похвалити старо за їхню. Ну, це я і треба не буду робити. Когось окремо так відмічати, але всі вони молодці. Всі вони молодці. Спасибі. Пане Іване, дивіться, от зараз час, дійсно, воєнний час і взагалі в часі війни це багато горя. Але попри те, це і можливості, це якісь відкриваються нові можливості, які дав би Бог, щоб нічого сюди не прилітало і взагалі на всю Україну, і щоб за нами була перемога якомога швидше. Але тим не менше, є багато підприємств, які переїжджають, створюються якісь інвестиційні проекти. От що робиться в долині в цьому сенсі? Тому що це теж важлива складова, не дивлячись на те, що є там бюджетоутворюючі підприємства, але будь-який бізнес, він дає додаткові кошти і до бюджету. Абсолютно вірно. Та й питання взагалі надходжень до бюджету і диверсифікації, скажімо так, структури економіки громади, воно важливе і не треба залежати від якогось одного тільки суб'єкта, від одного джерела наповнення бюджету. Так. Чим більше малого бізнесу, тим краще. Очевидно. Абсолютно вірно, і ви праві. Зараз багато так якби ведеться переговорів, і я зустрічаюся практично там через день з різними представниками підприємств, більших, менших, які розглядають можливість переведення свого бізнесу чи свого капіталу сюди на захід, в тому числі в Долинську громаду. Ми в цьому напрямку активно працюємо, в напрямку, скажімо так, освоєння індустріального парку. Він, на жаль, до цього часу тільки так більше існував на папері. Зараз ми активно працюємо над наповненням цього. Треба привідкрити завісу цього індустріального парку, тому що зазвичай не всі люди знають, що таке індустріальний парк, які там умови можуть бути, що туди додається, щоб люди мали бажання там щось створювати. В долині поки що це є вільна земельна ділянка і підведені туди комунікації. Але зараз підведені вже комунікації. Звичайно, практично усі. Тобто це і вода, і каналізація, і та, і електроенергія, і газ, і так далі. Стосується, наприклад, що стосується електроенергії, там питання стоїть не тільки в самій наявності, там стоїть питання в потужності, яку можна забезпечити. Тобто є, наприклад, переговори з великими підприємствами, які би хотіли заїхати, але вони хочуть дуже великої потужності, там багато мегаватт, також великих площ, і вже готових приміщень. Долина і Долинська громада більше була і залишається ще такою, яка більше видобутком займалася корисних копалин, нафта, газ і так далі. Відповідно, менше ми розвивали щось таке виробниче, якісь там склади, приміщення і так далі. Колишнє було бовинопередильна фабрика, але вже давно немає. Тому якісь величезні підприємства не можуть, не переїхали. Є, звичайно, потужні підприємства, які переїхали до нас. Це з Сум. Машинобудівний завод. Я не буду зараз розкривати всі ці, але це високотехнологічне підприємство, яке там працює з компаніями Siemens, з іншими. Які можуть затруднити і наших людей, які ж проживають у долині. Це важливо. Абсолютно вірно. А підприємства такої легкої промисловості, які зараз шиють, в тому числі одяг для військових, це підприємство Дукор, яке це вже публічна інформація, можна сказати, тут не боячися. Приїхало до нас ряд інших підприємств, таких дрібніших. Приїжджають, в основному, на таких особистих контактах. На жаль, програма релокації, вона менше якось діє в нас, там, в області, в регіоні. В цьому плані державі добре би активізувати. Ми так говоримо, але розуміємо, що грошей не вистачає, тому що є зарплата і є зброя, яка треба. Так, абсолютно вірно. Зараз гроші в основному це мають йти на потреби армії, це святе діло. Хлопцям треба платити достойну зарплату, техніка має заправлятися, боєприпаси мають закуплятися і підвозитися, і це зараз основа. А наш святий обов'язок забезпечити життя в тилу.
Так, ну і очевидно, заробляти теж гроші, тому що якщо ми заробляємо, то ми даємо ці кошти до бюджету. Скажіть, будь ласка, чи в Долині немає таких проблем, як з чергою в садочки, чи от щось в цьому сенсі робиться, тому що, ну, знову ж таки, коли батьки напрацюють, то вони мають свої чада кудись віддати. Я знаю, як це в Івано-Франківську є, як це в інших містах є. Як відбувається це, коли ми в Долині? В нас давно, вже багато років є електронна черга в садочки. Звичайно, місць не вистачає. Тим більше, що додалося. Зараз приєдналися села і бажання людей. Ну, в кожному селі нема садочку, та і відповідно бажання людей є. Їдуть на роботу до Долини, відповідно. В умовах воєнного стану, коли не працювали садочки, було непросто. Потім ми відкрили садочки в такому черговому режимі. Коли батьки працюють, двоє батьків працюють і дійсно не мають на кого залишити, то відвідували садочки зараз. Ну, побачимо, як там буде далі. Ну, але в нас ситуація, скажімо так, не є критичною, не є ж таких, ну, багато проблем. Тобто це невеличезні черги. Так, ми стараємося збільшити кількість, десь у селах громади відкрити там певні групи і так далі. Тому, ну, в цьому напрямку працюємо і якихось величезних проблем не маємо. Ну, можливо, там в великих містах, там в Івано-Франківськ, є такі проблеми. В нас, слава Богу, з цим. Пане Іване, дивіться, зазвичай, коли є багато громад, то очевидно, що є багато і землі. От ви не плануєте щось зробити, якесь комунальне підприємство сільськогосподарське, щоб мати свої. Ну, бо це дійсно зараз є на часі, коли міста мають свої, там, не знаю, склади з зерном або ще з чимось. Тобто якийсь такий, ну, це не те, що державний запас. А свій внутрішній для тих же шкіл і так далі. Чи не виникало у вас таких ідей, а може вони вже є реалізовані? Я десь раніше згадав про диверсифікацію, скажімо так, економічного профілю громади, і ми розуміємо, якщо ми вже децентралізувалися, то вже щось має бути таке власне. Ми розуміємо, що нафта і газ не є вічні. Так. Ну, вони рано чи пізно закінчаться. Буде це через 5 чи через 15 років, нема різниці. І земля, ну, напевно, в громадах не тільки в Долинській, а взагалі в нас стане, ну, чи не єдиним таким ресурсом і джерелом надходжень до бюджету. І задоволення тих потреб. Так, тому ми вже працюємо, працювали і працюємо над цим. У нас багато земель використовується під вирощування ягід. Лохина, малина, інші культури. У вас цілий завод є, так, який це вирощує? Так, є цілий завод, є більше 100 гектарів вже цих культур. З лабораторією і так далі. Так, тобто, і ми постійно розширюємо, даємо зараз можливість ще людям взяти земельні ділянки і навіть стимулюємо, що садіть, вирощуйте. З ініціативи президента зараз, зрозуміло, є законодавство, яке дозволяє на рік дати земельні ділянки для того, аби могли посадити. І багато ми вже посадили, надали практично всі ділянки, які в нас були місцевим підприємцям, щоб вони посадили, щоб вони могли зібрати урожай і тим самим забезпечити якусь продовольчу безпеку. І ті, які добросовісно працюють на землі, ну, я прихильник, аби їм продовжувати. Не тільки там на рік. Ну, тобто, бо ми розуміємо, що підприємець, який вкладає в землю, так, отримати звідти прибуток за один рік, неможливо, це неможливо. Та, ну, треба декілька, там, 3-4 роки і так далі. Тому ті, хто дійсно добросовісно працює, ті, хто самі там обробляють, ті, хто забезпечують там інших роботою, ті, які допомагають нам в плані продовольчої безпеки. Тобто, які не тягнуть гроші з держави, навпаки, додають додану вартість. І я прихильник і переконаний, що депутатський корпус цьому підтримує, аби ми далі продовжували тим людям терміни оренди. Я не знаю, як там буде законодавство, але, ну, я вважаю, що так правильно буде. Ну, я думаю, максимум землі ми використовуємо. Так. Звичайно, не всю. Ну, хотілося б всіх 100%, але це неможливо. Є і інші проблеми. Ті земельні ділянки, ті землі, які колись були за межами населених пунктів, які увійшли там з обласного держгеокадастру, тепер в громади. Формально ці земельні ділянки рахуються там пасовищами і так далі, а реально на них ліс росте. Ну, дуже багато земельних ділянок. Питання зараз, що з цим робити.
Ми вже думаємо, щоб це зробити, це треба вкласти величезні кошти. І ми вже думаємо над тим, от як ви сказали про сільгосппідприємство, думаємо і про сільгосппідприємство, і про лісове підприємство. Та, ну насправді, ну дуже багато лісів. Вони, ще раз кажу, по паперах не є лісами, їх нещадно там хтось, зловмисники вирубують, там ми з цим боремося, правоохоронні органи також, ми зорієнтовуємо їх, але ну, це не вихід, просто боротися. Але воно не дає ефекту. Треба організувати правильну роботу, і це може бути додатковим ресурсом, як в плані там, забезпечення паливом наших шкіл-садочків, так і ну, взагалі в екологічному плані. Ліси – це добре. Тому ну, такі комплексні питання є і одне, і друге. Дякую. Які є у вас програми у місті? Тому що ну, зазвичай там хтось парк міняє, до прикладу, автобусів, хтось якісь додаткові пільги додає. Тобто як ви от в цьому сенсі працюєте, чим можете, ну, знову ж таки, або похвалитися, або, можливо, чого не вистачає. Тому що, знову ж таки, є багато міст, які мають якусь таку свою родзинку. От Коломийщина, там ну, малого бізнесу, середнього, дуже багато. Там все-таки маленькі крамнички, і дуже багато людей затруднюються самі, тобто сімейні бізнеси і так далі. А долина, вона була більш такою, ну це так, як Бурштин. Там от енергетичне місто, і всі навколо цього бізнесу і розвивалися. А щось інше не розвивалося, як в долині це відбувається. Там навколо станції, та в Бурштині, в нас навколо нафтовидобутку. Так, в основному так і залишилося навколо нафтовидобутку, але ми вже згадали про це трошечки. Ми дивимося в бік сільського господарства, у бік фермерства. Так, ми також і проводили семінари навчання і взагалі заохочуємо громадян, щоб займатися цим фермерством. У нас є, в принципі, молочна ферма, козача ферма, роблять чудові сири і навіть в плані реклами, напевно, скажу, що скажіть, є така хто не пробував в своєму житті морозива з козячого молока, треба обов'язково приїхати в долину і скуштуєте. Я думаю, що ви не пробували. Не пробував. О, і понятно, багато наших глядачів також. Тому в тому плані рухаємося. Це тваринництво також. У нас є підприємці, які хочуть це розвивати. Це і кози, це і корови, і бики, і так далі, вівці. Тобто ми це стимулюємо, даємо можливості, треба виділяємо земельні ділянки для цих потреб. Ну і, звичайно, не залишаємо осторонь, ну, скажімо, таких питань ну, енергозбереження. Оці проекти, які я назвав, є ще й інші дуже цікаві ідеї, які у ми разом з університетом. Проект, я знаю, десь щось соляними, не можу сказати, але десь на виїзді з долини щось там мало бути дуже цікаве. Є ідея, зараз про сіль розкажу, але вже завершимо з енергозбереженням і з енергетичною безпекою. Ну, я сказав про ті свердловини і той проект з техніко-економічного обґрунтування щодо використання геотермальних, але насправді є ще дуже багато свердловин, їх десятки і навіть сотні, які колись були пробурені. На той час, там, середина минулого століття, 60-ті, 70-ті роки, щоб радянські часи, вони так вважалися нерентабельними, бо там тиски були там зовсім інші, ну, менші, ніж там поряд. А зараз це зовсім інакше. Нові технології дають можливість. По-перше, нові технології, по-друге, ну, земля – це ж постійні зміни. Ті плити рухаються, воно все міняється, і те, що колись не, ну, там, не давало тому, дебету, зараз це зовсім по-іншому виглядає. І вже є в нас такі свердловини, ну, які починають приносити так, якби, нафту та інші ресурси, там, супутній газ і так далі. І питання їх освоєння зараз стоїть дуже цікаво. Ну, ми таки, ми ведемо так, якби, діалог з університетом нафти і газу, з науковцями. Ми хочемо зробити такий спільний великий проект, напевно, міжнародний, бо практично всі Карпати пробурені. Та, і тут питання енергетичної безпеки. Тут питання, в принципі, і взагалі безпеки, тому що ну, маємо приклад Борислава, там, де свердловин сочиться, виділяється газ, газ може накопичуватись там в підвалах і так далі. Тому це певна небезпека. Це треба досліджувати, така вивчати. Така локальна небезпека. Так, абсолютно вірно. Тому в тому напрямку ми працюємо. Тепер по солі.
роботи не початий край. Так. А по солі так. Є куди рухатися і є так, якби, напрямки. Mm-hmm. І спільно з науковцями ми працюємо. Ми от хочемо до цього так наукове підґрунтя, яке потім дасть і прибуток, і енергетичну безпеку, і техногенну також. Так, очевидно. Ці речі. Тепер по солі. Долина починалася з солі, і цей так, якби, проект сімейний має такий бізнес бути. Був колись, люди вимивали, щось робили, так, продавали. Тим більше зараз у держави певні проблеми із сіллю. Та у зв'язку з тим, що Артем сильно не працює. В долині може бути цікавий проект. Раніше він розглядався більше як там туристично-оздоровчий, бальнеологічний. Це має право на життя і, напевно, якась частинка буде. Так. Це одна частина. Друга частина цього соляного проекту — це все ж таки історичний, культурний і так далі. Людям треба показати. І насправді є попит. Подивіться, як колись це робилося. Як це здобувалося, як воно випарювалося, як воно там складалося, фасувалося і так далі. Тим більше, ну, в умовах там, ну, здорожчання цього продукту, вже питання рентабельності стоїть не так вже і страшно, як це було ще там декілька років тому. Так. Ну і третій напрямок, в принципі, це промисловий. Я не можу зараз сказати, наскільки це може бути там величезні масштаби, але бізнесу не цікаво, тільки бізнесу не тільки цікаво там, ну, розвивати там історичний, культурний, там оздоровчий якийсь процес, а і виробництво також цікаве. Ось, ну, це питання ще не вивчено досконало. Це питання не те, що вивчено, воно вже, вивчено. Ми маємо там результати досліджень. І по дебетах, і по структурі, і по властивостях, і так далі. Висновки є. Питання в іншому. Цей об'єкт, солевиварювальний комбінат, він належить державі. Це державна власність, і ним розпоряджається Фонд держмайна України. Ну і ніяк. Не може. Ну, сам нічого не робить, так, насправді. І громаді не віддають. Але ви як громада могли би його придбати? Звичайно, що так. Ми зверталися, ну, не один раз. І я особисто, і сам їздив у Фонд держмайна, і вів переговори. І вже якісь там дорожня карта намальовувалась тут. Тут війна. Але я думаю, війна не буде там довготривалою перешкодою. От на днях я підписав черговий лист. Ми готові на будь-які, ну, так якби, організаційно-правові форми. Ми готові чи отримати це у власність громади. Якщо не можеш передати в громаді, ми готові це купити чи взяти в оренду. Довгостроково там за гривню можна це робити. Тому це тільки добра воля держави і Фонду держмайна. Насправді для Фонду держмайна це головний біль. Воно ж там розвалюється, ніхто так не охороняє, вони видатки, ну, ніякі не будуть спрямовувати. Там, ну, не хочу казати, хто там лазить. Це напевно, треба тільки стукати. Та, стукаємо кожен день, і я думаю, що наш ефір це буде черговий поштовх. Я, ну, вчергове звертаюся так публічно, відкрито до Фонду держмайна. Давайте все ж таки, ну, вирішимо це питання. Бо для держави це головний біль, а для громади це потенційний розвиток. Я думаю, що нас будуть бачити всі структури, і державна адміністрація, військова адміністрація. І очевидно, що це безпекові речі, вони є дуже важливі. Має воно загнивати, то хай воно дає додаткову вартість. І це дуже важливі речі. Абсолютно. Пане Іване, підскажіть ще, будь ласка, можливо, є якісь речі, які варто сьогодні нашим глядачам сказати? Можливо, тому що, ну, ви знаєте, в цьому часі війни, і взагалі мені, як на мене, вже працюю в телебаченні 30 років, і люди, які є керманичами того чи іншого підприємства, чи того чи іншого міста, вони не просто так приходять туди. Є якісь сили, які їм дають бажання туди прийти і заставляють їх туди йти, і, очевидно, на вас лягає велика відповідальність. І кожен ваш крок, він є під прицілом громадськості, але тим не менше люди рівняються, і коли ви робите якісь заяви, робите якісь цікаві речі, то очевидно, що люди від цього можуть або бути більш заспокоєні, або тому що зараз в даному часі дуже є проблем на те, що люди не бачать в якійсь мірі якоїсь перспективи, тому що ці рашисти нам стільки горя принесли. Але тим не менше є все-таки перспектива, є можливість розвиватися, не обов'язково їхати десь за кордон, і, напевно, і варто звернутися до тих, хто би мав повернутися додому і далі будувати нашу країну. Прошу. Ну, я переконаний, багато людей повернеться. Звичайно, не всі, бо кожен, хто виїхав, там для себе вирішує. Так, і очевидно, там були різні цілі і так далі. Але я переконаний, що ми переможемо. Це питання тільки часу, а не принципу.
І хочу звернутися до усіх громадян, до усіх мешканців. Ми обов'язково переможемо. Вірити в Збройні Сили, допомагати їм. І в цей час, в час війни, дуже важливо лишатись людьми. Попри те, що непростий час. Всі знервовані, накручені. Десь дуже гостро реагуємо на якісь там взаємини один з одним. Будьмо толерантними. Будьмо терплячими один до одного. Помагаємо один одному. І це зараз найважливіше. Коли ми це все переживемо, я переконаний, нас очікує великий розвиток, великий поштовх зараз. Є попри складні часи, бо війна і такі перипетії, вони з одного боку є дуже важкими, а з другого боку це є можливості. Вони відкривають певні можливості. Переосмислити своє життя, ставлення до інших, взагалі ставлення до світу. Я переконаний, що після цієї війни ми станемо дружнішими, ми станемо добрішими, сильнішими та і з новим завзяттям побудуємо ту Україну, яку хотіли наші діди, батьки, яку хочемо ми для своїх дітей. Пане Іване, велике спасибі вам за ці слова. Вони важливі для всіх нас, для всієї нашої громади і для всієї країни. Хочу тільки нагадати, що сьогодні з нами в ефірі Іван Дирів, голова Долинської територіальної громади.